Військовослужбовці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади вшановують своїх побратимів щодня. Біля частини звучить дзвін пам'яті. У нас щодня в 9-й годині включається відео, і так само з звуковим супроводом, на згадку всіх наших загиблих хлопців, не тільки наших, а всіх військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії та інших підрозділів. Мусимо віддати хоча б кілька наших секунд нашого життя в пам'ять за наших побратимів. Україна перебуває у війні, і наших полеглих треба гідним чином пам'ятати. Зі слів очільника Коломийської громади Богдана Станіславського, ми всі, хоча б на хвилинку, повинні зупинитися та в скорботі вшанувати всіх, хто загинув за Україну. Ми маємо завжди пам'ятати про наших героїв. Тих, що на небі Царство Небесне, а тих, що на фронті, ми маємо їх завжди молитвою згадувати. І для вшанування наших загиблих героїв ми завжди кожного дня в 9-й годині, згідно указу президента України, відбувається така хвилина мовчання. Я закликаю наших коломиян, всіх гостей нашого міста, нашої громади, щоб ми дотримувались